Цей робот допоможе фермерам уберегти зерно. Він заривається в нього і знаходить осередки зараження. Апарат може пробратися вглиб на 10 метрів і повідомити про рівень температури і вологості. Якщо показники зависокі, це перша ознака того, що там може розмножуватися грибок чи жучки. А зіпсоване зерно доведеться знищити. Кількість зерна, яке щороку в світі втрачають на етапі зберігання, перевищує 630 мільйонів тонн. Це понад 20% загального обсягу, що в сховищах. Фермер Роберт Ніл щотижня перевіряє зерно на складах. Це довга і кропітка робота. За його словами, головна проблема полягає в тому, що місць розмноження жуків не видно. Коли їх через кілька тижнів помічають, уже пізно щось удіяти. Якщо неправильно заповнити зерносховище, то починає підвищуватися температура і вологість, через що жуки розмножуються швидше. Також скоріше ростуть мікотоксини та грибки. Через те, що пошуки проводять вручну, часто можна пропустити гарячу точку. А цей робот-кріт пробереться навіть у найвіддаленіші закутки, а потім відправить усі дані на смартфон. Він рухається, захоплюючи колесами зерна. Якщо направити ребра так, щоб вони почали захоплювати, то апарат почне розчищати поверхню під собою. А якщо зробити колеса гладкими, то він пересуватиметься набагато повільніше. А ще він зможе виявити в зерні прошарки повітря. Вони дуже небезпечні для тих, хто ходить зверху. Були випадки, коли через них фермерів затягувало вглиб, як у сипких пісках, і вони задихалися. Розробники й далі тестують пристрій. Можливо, його остаточний варіант буде з кабелем. По-перше, це дасть йому змогу працювати значно довше. По-друге, якщо робот зламається, його буде легше знайти. Як очікують, у продаж він надійде вже цього літа.